Черговий випуск програми «По суті» присвячений темі спорту. Сьогодні ми говоримо з начальником обласного управління молоді і спорту. Дмитро Сергійович, як фінансується галузь? Багато хто і знає, і розуміє, що завжди, на жаль, галузь фізичної культури і спорту фінансувалася за залишковим принципом. Якщо доводилось говорити про збільшення фінансування, то перше говорили про такі соціальні важливі функції. За останні роки нам вдалося змінити цю практику і статистику. Сьогодні, на щастя, будь-які ініціативи обласної державної адміністрації щодо підтримки спорту вищих досягнень, масового спорту, абсолютно мають 100% підтримку депутатського корпусу. І це сьогодні ми можемо говорити про роботу єдиної команди. Галузь фізичної культури і спорту в цьому році фінансується на 89% від запланованих витрат. Учбово-тренувальна робота серед олімпійських і неолімпійських видів спорту є одним із найбільших показників в Україні. Ну, наприклад, навчально-тренувальна робота серед олімпійських видів спорту в цьому році під 9 мільйонів гривень. Деякі види спорту, такі пріоритетні, як легка атлетика, біатлон, хокей на траві, у нас фінансуються більше, ніж 1 мільйон гривень. Деякі види спорту окремі, наприклад, як баскетбол, гандбол, футзал, фінансуються волейбол, фінансуються окремими видатками для того, щоб підтримувати командні види спорту для участі їх у дорослих чемпіонатах вищої ліги, чемпіонатах там супер і так далі, тому подібне. Тобто сьогодні ми говоримо про дійсно дуже чітку підтримку спортсменів не лише для участі в змаганнях, а ще й якісні підготовки змагання. З кожного року учбово-тренувальна робота спортсменів збільшується кількість учасників всеукраїнських та міжнародних змагань, і ми відкрито говоримо про те, що ми сьогодні спроможні готувати наших спортсменів, ведучих спортсменів для участі у всеукраїнських та міжнародних змаганнях. На учбово-тренувальну роботу для олімпійських видів спорту в цьому році виділено з обласного бюджету майже 9 мільйонів гривень. На учбово-тренувальну роботу з неолімпійських видів спорту в цьому році виділено 3 мільйони гривень. І окремо ми говоримо про обов'язкове поліпшення матеріальної бази. І мені приємно, що кожного року збільшується фінансування і дитячо-юнацьких спортивних шкіл, і збільшується оновлення матеріально-технічної бази для спортсменів на придбання інвентаря. В цьому році більше 4 мільйонів гривень виділено конкретно для того, щоб наші спортсмени отримували змогу не за свої власні кошти, а за кошти обласного бюджету, за кошти громади навчатися, підготуватися до змагань будь-якого рівня на сучасному спортивному інвентарю та сучасній формі. Як дитячо-юнацькі спортивні школи увійшли в новий навчальний рік і як розвивається ця галузь? На сьогодні в Сумській області розвиваються та діють 48 дитячо-юнацьких спортивних шкіл. І за останній рік це навіть збільшення кількості шкіл. Дві школи в об'єднаних територіальних громадах Миколаївки і Дружби Ямпільського району з 1 січня цього року розпочали свою роботу. Тобто ми говоримо про навіть динаміку збільшення кількості дитячо-юнацьких спортивних шкіл. І це є головним принципом на рівні також держави. Сумська область є одна із небагатьох, хто не лише не зменшила динаміку, а ще й збільшила динаміку розвитку кількості дитячо-юнацьких спортивних шкіл. На території Сумської області сьогодні працює 670 штатних викладачів з абсолютно різних видів спорту. Це більше ніж 40 олімпійських і більше ніж 25 неолімпійських видів спорту. І зазначаю, що 100% наші комунальні школи забезпечені спортивним інвентарем, забезпечені витратами на оплату праці, забезпечені комунальними витратами та на оренду всіх спортивних об'єктів на території Сумської області. Тобто 100%, якщо дитина йде виховуватися та навчатися спортивним досягненням у обласну дитячо-юнацьку спортивну школу, то вона на 100% забезпечена всім необхідним. Більше того, вже другий рік поспіль
кожна з окремих дитячо-юнацьких спортивних шкіл області має видатки не лише на окреме придбання інвентаря спортивного, а ще й на учбову тренувальну роботу. Тобто, окрім загальнообласного бюджету на учбову тренувальну роботу, кожна окрема школа має видатки на учбову тренувальну роботу для підтримки спортсменів, ведучих спортсменів своєї школи і підготовки їх до всеукраїнських та міжнародних змагань. Як в Сумській області реалізується державна програма з будівництва футбольних майданчиків? З минулого року з метою поліпшення та оновлення матеріально-технічної бази була запроваджена державна програма будівництва нових сучасних спортивних футбольних майданчиків зі штучним покриттям. Ця постанова була прийнята в жовтні місяці минулого року. Вона передбачає співфінансування на рівні органів державної влади, тобто держави, і на рівні органів місцевого самоврядування співфінансування у будівництві або капітальній реконструкції футбольних майданчиків. На нашу Сумську область постановою було виділено майже 8 мільйонів гривень. Загальна вартість будівництва 10 футбольних майданчиків, а за програмою на Сумській області було 10 визначені футбольні майданчики, загальна вартість складала майже 15 мільйонів гривень. І сьогодні ми констатуємо про повну готовність і відкриття 4 футбольних майданчиків. Це село Малий Самбір Конотопського району, це місто Охтирка, місто Тростянець та Береза, об'єднана територіальна громада Березівська Глухівського району. І до кінця жовтня місяця ще 6 футбольних майданчиків повністю будуть готові до відкриття. А це значить, що в цьому році 10 футбольних майданчиків, на які будуть змагатися та виховуватись наші діти, отримують змогу в нових сучасних умовах досягати своїх спортивних вершин. І це є дуже позитивно. Більше того, констатую, що власне провадження цієї програми визнано на рівні держави позитивно. І на минулому тижні була прийнята знову постанова про будівництво нових футбольних майданчиків. На Сумську область з державного бюджету буде виділено майже 9 мільйонів гривень на співфінансування. Я, до речі, закликаю всіх об'єднані територіальні громади, міста обласного значення, районні державні адміністрації взяти участь у цій програмі. 50 на 50. 50% вартості футбольного майданчика дає держава, 50% вартості – це органи місцевого самоврядування. В наступному році, я думаю, мінімум 10 футбольних майданчиків, також нових сучасних, будуть впроваджені і капітально відремонтовані на території Сумської області. Спорт – це перемоги, тож розкажіть про досягнення сумських спортсменів. Ми з кожним роком збільшуємо як кількість змагань, що проводяться на території Сумської області, так, власне, їх якість і кількість учасників. Наприклад, лише за 9 місяців, за 8 місяців фактично цього року на території Сумщини проведено більше 25 лише всеукраїнських змагань. Це значить, що федерації з різних видів спорту на території України звертають увагу на міста Суми. Це значить, що ми готові якісно і фінансово, організаційно проводити змагання всеукраїнського рівня. На рівні легкоатлетичного манежу. Я дуже сподіваюся, що в цьому році відновляться роботи нашого легкоатлетичного стадіону «Авангард». І в наступному році він все ж таки буде зданий в експлуатацію. Тобто ми звертаємо на це увагу, а види спорту вони абсолютно різні. Починаючи від футзалу, футболу, закінчуючи такими видами спорту, як казацький двобій, військово багатобу, панкратіон і так далі, тому подібне. Тобто змагання різного гатунку, різного рівня, ми готові всі змагання підтримувати, бо це є спорт, це є наші діти і це є наше здоров'я. Станом на 1 вересня цього року спортсменам Сумщини вибороли вже на всеукраїнських та міжнародних змаганнях 683 медалі різного гатунку. Це, до речі, значно більше, ніж минулому і позаминулому року. Я дуже сподіваюся, що в кінці цього року ми перейдемо в позначку 1000 медалей різного гатунку. Наші спортсмени до цього готові. Дійсно, ми пишаємося тим, що робота нашої команди на рівні області і депутатського корпусу, і управління молоді та спорту, вона підкріплюється результатами спортсменів. Сумська область пишається тим, що на минулих зимових Олімпійських іграх Сумщина дала найбільше представництво серед спортсменів з усіх областей України. 6 спортсменів – це 4 представника з лижних гонок і 2 представника з біатлону – це лише 6 спортсменів.
спортсменів відстоювали честь Сумщини на зимових Олімпійських іграх. І сьогодні ми говоримо про певну позитивну динаміку. Ці спортсмени, всі ті спортсмени і вперше за історію та їх тренери з обласного бюджету за отримання ліцензії для участі Олімпійських ігр отримали одноразову матеріальну допомогу у розмірі загальної вартості 500 тисяч гривень. На одну людину це приблизно 50 тисяч гривень за те, що вони отримали право і честь відстоювати Україну, Сумщину на Олімпійських іграх. І я констатую і гарантую той факт, що будь-яким спортсменам, які в майбутньому будуть учасниками Олімпійських ігор, міжнародних світових змагань, європейських змагань, буде надана повна підтримка фінансово-організаційна для того, щоб вони змогли достойно представляти Сумщину на, власне, цих змаганнях. Крім того, хочу зазначити, що сьогодні Сумщина достатньо суттєво підтримує наших ведучих спортсменів. З 1 січня цього року було збільшена і кількість, і щомісячна вартість стипендії голови Сумської обласної державної адміністрації нашим найкращим спортсменам. Сьогодні 30 найкращих спортсменів і представників з олімпійських і неолімпійських видів спорту отримують щомісячну винагороду від голови обласної державної адміністрації у розмірі для дорослих спортсменів це 150% мінімальної заробітної плати, молодь це 120%, юнаки це 100%. І цей показник сьогодні є один із найбільших показників України серед усіх областей України. І це досить потужний такий поштовх для всіх інших спортсменів, що ми готові не лише говорити і підтримувати цих спортсменів, а ще й підтримувати їх матеріально. І як дійсно результат ефективної співпраці і дотримання слова. Я би привів приклад нашої славетної спортсменки з Глухова, біатлоністки Ганни Кіровоносов. Ви всі пам'ятаєте цю історію, коли виступила родина і Федерація біатлону України з ініціативою поліпшення житлових умов. І обласна державна адміністрація і обласна рада відгукнулася на цю пропозицію, були виділені кошти і разом з Федерацією біатлону України родина Ганни Кривонос придбала окремий будинок. Я, до речі, на цьому тижні був з робочою поїздкою в місті Глухові. Я завітав до матері Ганни Кривонос, особисто глянув цей будинок і вони щасливі. Ганна займається зараз на учбово-тренувальних зборах, вона готується до міжнародних змагань з біатлону. Я дуже сподіваюся, що вона стане учасницею цих Олімпійських ігор від Сумщини, власне. І це є великим сигналом для спортсменів з усієї України, що Сумщина готова підтримувати і фінансово, і організаційно, і навіть поліпшувати житлово-комунальні умови. Більше того, сьогодні за допомогою громадської ради при управлінні молоді та спорту розроблена окрема програма для поліпшення житлових умов найкращим спортсменам. Я дуже сподіваюся, що вона отримає підтримку депутатського корпусу і до кінця календарного кінця цього року вона буде прийнята. А це означатиме, що кожен спортсмен буде знати, що якщо він є успішним, якщо він виступає за Сумську область і отримує нагороди на міжнародних змаганнях вищого рівня серед дорослих, то він матиме гарантовану підтримку з боку обласної державної адміністрації на придбання квартири для поліпшення житлових умов. Я неймовірно щасливий від того, що я є частинкою, маленькою частинкою величезної спортивної родини. І я від імені нашої команди управління молоді та спорту вітаю всіх спортсменів з їх найголовнішим святом. Я гордий за те, що працюю з ними пліч-о-пліч. Я гордий за те, що їх вихованці з кожним днем піднімають державний прапор на міжнародних змаганнях. Я неймовірно сподіваюся, що наші спортсмени і наші викладачі будуть кожного місяця, кожного дня радувати нас перемогами на змаганнях різного рівня.